Добрий день, шановні телеглядачі каналу «Нова Волинь». Це передача «Схід і Захід». Разом з вами Тарас Літковець. Сьогодні гостями нашого ефіру є представники 46-го окремого батальйону спеціального призначення Збройних сил України «Донбас, Україна». І ми з ними будемо розмовляти про поточну ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Наші гості – це Савчук В'ячеслав, головний сержант 46-го окремого батальйону спецпризначення «Донбас, Україна», і Кічук Дмитро, командир відділення збору та обробки інформації 46-го окремого батальйону спеціального призначення «Донбас, Україна». Вітаємо вас в нашій студії. Якщо дивитися новини по всіх українських каналах впродовж останнього року, а то й більше, то ситуація, яку можна озвучити словами «ні війни, ні миру», в яку наступну фазу протистояння може перейти нинішня ситуація на фронті, оскільки перспективи, ну, мало хто бачить, чи може закінчитися? Ну, в зв'язку з тим, що перспективи, як ви саме сказали, мало. Я можу помилятися. Ніякої нової фази не буде. І, по крайній мірі, тенденції до цього взагалі немає ніяких, до нової фази. Тобто, якщо я правильно зрозумів, що така ситуація, що буде дуже довгий час? Так. В черговий раз оголоситься режим тих, і в черговий раз нас будуть розстрілювати, ми будемо відповідати, і на цьому буде, це буде означати, ну, як нова фаза. Статус-кво. В 2015 році кожних 2-3 тижні в зоні проведення оголошувався режим тиші, ніби по взаємному... по взаємній згоді. Але тут же впродовж доби вона порушувалася. Така ситуація і зараз? Абсолютно. Абсолютно. Передають рідше, але передають наші ЗМІ про те, що там звільнили якийсь населений пункт, там пара квадратних кілометрів, але якщо офіційно, то згідно мінським домовленостям, всі території, які наша армія звільняє, і вони виходять за лінію розмежування, тобто ми в ДНР так званий забираємо нашу ж землю, то ми вимушені де-юре їм повертати назад. Це відповідає дійсності чи ні? Ну, я вам наведу приклад. Буквально в грудні місяці по наказу Генерального штабу нам перед 46-м окремим батальйоном Донбас, Україна, була поставлена задача зайти в містечко Новолуганка. Воно по мінським угодам взагалі вважається українською територією, але чомусь на самом ділі це була сіра зона, куди проходила контрабанда на ту територію і з цієї території. Нам поставили задачу перекрити цю лінію і стати батальйоном там, зробити лінію фронту. Цю задачу ми з честю виконали і на сьогоднішній день відійшли вже на другу лінію, чекаємо подальших задач. Але в чому сама ситуація? От ми зайшли в містечко, містечко немаленьке, Новолуганка. Претензій, да, немає ніяких, тому що по мінським угодам це територія українська. Хоча, якщо взяти, подумати, і інша територія України. І окупована тимчасово, і окупована, також наша територія. Що собою дають ці мінські угоди, я на свій, наприклад, розум не можу зрозуміти. Нам просто зв'язують руки цими мінськими угодами, кому це вигідно, тому що ми воюємо з терористами, якщо взяти з одного боку. Ми воюємо з Російською Федерацією, з її військами, а з другого боку ми воюємо з терористами, які на тій стороні, і вони дійсно є, ці військові групування. Які можна взагалі перемови, як можна розмовляти з терористами, оцього я зрозумію. Весь світ говорить, розмовляє тільки з боку сили. Чомусь тільки цей... зброєю. Так, чомусь цей світ нас примушує розмовляти дипломатично. Ну, з Бен Ладеном справді ніхто не сідав на за стіл переговорів, його знищили на території Пакистану. Добре, Дмитро, скажіть, якби дали зелене світло і почали б активні наступальні дії Збройні Сили України, жертв було б, звичайно, набагато більше. Чи вартує окупована територія, ну, були б сотні тисяч жертв, а не тисячі, як зараз? Ну, так, але це наша земля, ми її мусимо забирати, це в першу чергу. Жертв, ясно, за ці роки вони укріпилися. Так, повірте, це
настояще море, яке важко дуже пройти. Тому якщо дасть ця команда просто йти на пролом, ну, як в нас привикли, як в нас шашки на голові, ми пішли, ясно, буде жертв дуже багато, тому що вони укріплені. Тут потрібні, якщо вже дадуть такі накази, тут потрібні мудрі дуже рішення. І тих комбатів, які воювали, а не тих, які сидять в генеральному штабі і тільки там, як привикли, як Чапаєв там розложував картошку, от в нас подібна ситуація. Я рахую тільки такими новими людьми, які прийшли вже війну, от завдяки їм ми зможемо трошки визволити. Скажіть, ці у вашому території. Батальйоні спеціального призначення Донбасу Україна скільки загиблих за період весь бойових дій? Ну, статистику я так не володію. Ну, можливо, В'ячеслав скаже. Біля 20 чоловік. Це в Донбас, Україна. Так. Якщо взяти там... За всі три роки? За три роки, це раніше був Донбас, батальйон Національної гвардії. Частина батальйону відділилася, перейшло в Збройні сили. То якщо взяти з 14 року, то до 100 чоловік. Ну і відповідно, якби раптом почалась активна стадія наступальних дій, то жертв було б 7-8 разів більше. Так, так, якщо не більше. Добре, що може припинити війну? Дипломатія, бойові дії, економічні санкції? Війну можуть припинити, на мій розсуд, тільки бойові дії. Але ж ми не можемо наступати, ми сковані по руках, по ногах. І знову ж таки, ми це бережемо вже, життя громадян це України. Це справа керівництва України, президента, Верховної Ради. Взяти, зібратись в один єдиний кулак, прийняти єдине правильне рішення і починати звільняти нашу країну. Скажіть, а є оцей план, про який всі говорять? У нас є стратегія, не у вас особисто, а в того генштабу, який в Києві, є план звільнення території чи ні? Тому що це в нього потрібно запитати. Питали, в цій студії були люди з високими званнями, з великими погонами і зірками, і вони також казали, що не знаємо. На сьогоднішній день ситуація всіх задовільняє, я маю на увазі, на вершині. Задовільняє, крім родичів загиблих? Так. Я маю на увазі, задовільняє всіх тих, хто знаходиться наверху. А вже не іде контрабанда, іде торгівля зброєю, як би там що не говорили. Потік контрабанди зменшився на сьогодні, в порівнянні, ну, скажімо, півроку? Знаєте, я статистикою взагалі не займаюся. Візуально. Статистику ніхто не скаже, контрабандисти. Візуально, як можна сказати, потік контрабанди? Я можу відповісти за наш батальйон. Після того, як ми стали в Новолуганці, контрабанда там припинилось. Взагалі це повинні робити не служби безпеки, не фіскальні служби, які там їздять, ніби патрулюють, дивляться, а на самом ділі їздять, домовляються. Кришують? Так, можливо, не знаю, знаєте ви випадок чи ні. Коли ми зайшли тільки в Нову Луганку, в грудні місяці, буквально через декілька днів, мені прийшлось положити двох підполковників фіскальної служби лицем в асфальт. Я їх заарештував, визвав службу військової ВСП, військову службу правопорядку, визвав і здали їм. І їх відпустили, мабуть? Ну, їх потім, звичайно, відпустили. Вони приїхали домовлятися, як далі нам проводити в Новолуганці, пропускати контрабанду через Новолуганку. Ну, звичайно, наш ворог Росія, це не секрет, всі знають, мало що на неї діє, але все ж таки, що впливає сильніше на Кремль? Економічні санкції Заходу чи всього світу, бойові дії Збройних сил України чи ще щось? Ну, що на них може вплинути? Санкції, само собою, Заходу впливають, дають великий плюс. Інша справа, що і Збройні сили України на сьогоднішній день вже не такі, як були в 2014 році. Не сирі, не з нуля. Я сам воюю з 2014 року і знаю, з чим нам прийшлось воювати тоді. Ми з автоматами йшли, штурмували міста. На сьогоднішній день у нас в батальйоні повністю забезпечений. Є і своя артилерія, і свої танки. І плюс до всього, що не дивлячись на те, яке керівництво у нас там в Генеральному штабі, в Києві, у нас є свій командир батальйону, який завжди відстоює. Ну, але ж він не може самостійно приймати рішення батальйон без санкцій, або без дозволу, або без наказу. Він не може приймати, але він завжди там відстоює.
і доводити. Ну, захищати інтереси так, але вже не самостійно, оперативно він не може діяти самостійно. І оперативно, і самостійно, звичайно, ні, але як багато рятує, якби всі командири батальйонів, так як наш командир батальйону, відстоював інтереси. Хто зараз командир батальйону? Власенко В'ячеслав Віталійович. Вікторович. Вікторович. Позивний фільм. Якби так, як він, відстоювали всі в Збройних силах інтереси, я думаю, армія була б дуже сильна. Як змінилась наша армія за оцих 3 роки, поки ви воюєте? Я вже казав, що в позитивну сторону. Зрозуміло, досвід як мінімум набули. Досвід є. Єдина проблема, з чим я пізніше ще докажу, повернусь. Проблеми, з чим ми зараз сталкуємося в новій армії, яка вже, як ви знаєте, перейшла на контрактну службу, це вживання алкоголю в армії. Це дуже болюча, дуже велика проблема, тому що ми бачили ті підрозділи, які біля нас стояли, з якими приходилось зіткнутися і в Мар'їнці. От, це дійсно жах. Це дійсно жах. І дуже велика проблема ще в тому, що так само приходилось стикатися з тим, що цьому допомагали ще й волонтери, які привозили, крім ковбаси і прочого, привозили ще й спиртне. Ну, але вони привозили від душі, не спеціально. Вони привозили від душі. В 3-літрових банках, я пам'ятаю це. З тим, що мені приходилося з тими волонтерами, я їм поясню, що ви везете сюди смерть солдата. В якості цього спиртного. Дмитро, як, на вашу точку зору, боротися з п'янством і алкоголізмом в армії? Тому що це проблема, ну, якщо не номер один, то номер один А чи Б. Це важко сказати. Ну, в першу чергу, це як в нас робиться, це знімаються всі премії. Матеріально. Коли в сім'ї людина, в основному зараз багато контрактників, ми їх зараз деяких називаємо заробітчанами, тобто вони прийшли нічого не вмотивовані люди, прийшли тільки за зарплатою. Ну, чесно, ми будемо говорити про це. Я скажу, точніше, не премія, а зарплата штрафується. Так, штрафується. І якщо людина замість 10, 11, 12 тисяч утримає 600 гривнів, я думаю, йому приємно жінці, наприклад, і дітям не буде. А так реально бити їх не можна. Ну, це не є. Це не є гуманно. Гуманно так, щоб дійсно. Тобто карати. Тільки каральними репресивними методами можна так, з цим боротися. Так. А не військове питання, але чому взагалі в суспільстві в Україні так п'ють, святкують тільки зі спиртним? Ну, відповідно, армія відзеркаленням суспільства. Ну, напевно, це ще. Чесно кажучи, ще впроваджувалися радянськими методами, тому що на п'яну людину, з п'яної людини, чи там з такою, ним дуже легко управляти і робити любі маніпуляції, людина завжди прив'язана до чогось, вона не має своєї думки. От і все, це впроваджувалось давно, тобто нам його треба викорінювати. Зрозуміло. Президент пообіцяв, що Збройні сили України найближчим часом повністю перейдуть на контрактну основу. Ми вже перейшли. Вже прийшли, але не 100%. 100%. 100%, так. У нас вже немає цих мобілізованих. У нас ті всі. Як це вплинуло? Всі Збройні сили. Люди стали більш мотивованими? Люди стали чеснішими, менше вживати спиртного? Чи не дуже? Бачите, яка ситуація? Справа в тому, що ще серед мобілізованих, які були, я не кажу по 14-й рік. В 14-му році, зрозуміло, йшли патріоти і знали, куди йшли, тому що грошей тоді не платили нам. Ми просто йшли захищати свою країну. Добровольчі батальйони були не на балансі ні в Міністерстві оборони, ні Нацгвардії. Тобто вони з нуля появлялися, і вам хто що міг дати, те давав зброю. Те давали, і ми захищали з тим, що ми мали. Далі пішла мобілізація. З мобілізованих людей дуже багато так само було патріотів. Дуже багато. І частина вже, як в армії говорять на людей, що постійно вживають аватар. Сині аватари. От, аватарів був відсоток, можна сказати, хай 30-40% було аватарів. Інші з іншими можна було воювати і дійсно розмовляти. Після того, як почали звільнятися мобілізовані, пішла черга контрактної армії.
І тут, як кажуть, посипались. Посипались всі ті, які... Частина є людей, які дійсно йшли в армію, знали, чому вони туди йдуть. Але в основному, ну, немає йому ніде роботи. В селі, наприклад, він як пив, так і п'є, а тут ще сказали, що мало того, що в армії там бухають, наливають безплатно, ще й гроші будеш получати. Жінка не пиляє, те, що не пиляє. І немалі гроші. І посипались от такі люди. Буквально люди, мені прийшлося як старшину, головним старшини зіткнутися з такими людьми, які 2-3 місяці повоювали, і вони вже себе вважали, ну як повоювали, відносно. Перебували. Відносно. І вони вже себе вважали героями, бійцями. Вже почали рвати там рубашку на грудях, я воював, коротше. Прийшлось пояснювати цим людям, що ви ще ніхто. Ви ще взагалі нічого не зробили ні для батальйону, ні для країни, крім того, що ви отримаєте зарплату. Ну добре, але ці люди вертаються сюди в тил за 1500 кілометрів і говорять те ж саме, що їм розплавлена броня капала. Ми в батальйоні, ми з такими людьми зараз відношення конкретне, ми просто їх виганяємо. А як їх виокремити тут, далеко в глибокому тилу? Як дізнатися, ким він був там? Це є велика проблема. У нас, ну, робиться, є засоби такі, що, звичайно, порушення всього, але я вважаю, що це потрібно бути. Якщо людина п'є, пішов на контрактну службу, п'є, військовому квитку потрібно ставити просто штамп, аватар. Угу. Ну, я чув, що військовому квитку начальник штабу писав, писали, що алкоголік там. Так, чи... писали. Що це грубе порушення? Аватар, так, да, це порушення, тому що це, як сказати, документ. Серйозний. Серйозний документ, військовий квиток. І він на все приходить життя, в негідність, так. Цей документ, тобто він вже, можна сказати, спорщений цей документ. Угу. Але такими випадками, такими такою ситуацією, ми доводимо до інших, що хто він є? Ти получиш. Тож, можеш, тобі є. Теж можуть написати. І якими очима ти приїдеш додому, і куди ти, коли ти підеш в Соцбез, і подивляться твій військовий квиток, і тобі скажуть, так ти ж аватар. А може достатньо чи варто позбавляти людину статусу учасника бойових дій? Ну, це я зараз говорю про тих, хто і не отримує статус. Угу. Тому що 2-3 місяці, якщо вони знаходяться, не всі отримують у нас. Тому що отримати статус учасника бойових дій, це ти повинен в першу чергу заслужити цей статус, а не провалятися десь там у ліндажі п'яним. Угу. Зрозумів. А скажіть, в батальйон називається «Донбас Україна». Яка частина чи пропорція з Донбасу серед особового складу батальйону? Ну, на сьогоднішній день багато хлопців вже позвільнялися, ті, хто воює з 13-го, 14-го, чаюсь, року. Тому що, ну, 3 роки на війні – це дуже тяжко, хочеться потрібно трошки відпочити. От. І люди зі старого складу багато вже позвільнялися. На сьогоднішній день відпочивають, але я знаю, що вони все рівно повернуться, бо вони вже без цього не зможуть. Ну, основний склад – це Центральна Україна, Східна, Західна, Південь, Північ? В нашому батальйоні вашому. Це Центральний і Схід, основний Схід. Склад. Хоча у нас от із Волині, у нас вже такий осередок зібрався, скільки не десь, 6 чи 7 чоловік. Ну, біля 5 чоловік. Угу. Дмитро, у вас написано, що ви волонтер. А скажіть, волонтерство змінилося за цих 3 роки? Бо багато скарг і нарікань іде від Збройних сил, що хвиля волонтерства зменшилась, потік зменшився, якість, кількість допомоги зменшилася. По волонтерству, в принципі, чесно кажучи, коли є, це не 14-й рік, коли я їздив, коли люди в тапочках, от, зокрема, я якраз після батальйону «Донбас», коли він звільняв Лисичанський і Попасно, якраз був в той період, коли хлопці виходили в тапочках таких пластмасових і в шортах порваних, ну, зрозуміло. Час змінився. Я рахую, що я собі можу дозволити купити форму, надається форма в держави. Так що зараз забезпечення за всім іншим. Потрібна модернізація научної техніки, це, зокрема, серйозні безпілотники, це, зокрема, боротьба з радіо, з радіорозвідкою. Оце самі головні пріоритети, я рахую, зараз. Тобто технічне оснащення Збройних сил України.
Так, так. Тільки модернізовано. Не те, що надається, що лежить на складах. А те, що... З часів Сталіна, так? Так, те, що, зрозумійте, я, в мене принцип такий, хай краще воює техніка, чим загине любе чоловік. Сучасна війна взагалі ведеться за межами візуального бачення противника і технікою. А просто ми з кінематографа звикли, що воюють чуть чи не холодною зброєю. Багато говорять, дуже багато, про блокування шляхів сполучення із тимчасово окупованими районами Донбасу. Хотів би вашу точку зору почути, тому що одні кажуть, це добре, треба блокувати, тому що там вороги, з ворогами торгувати не можна. А інші кажуть, а ось там громадяни України з таким самим паспортом, як і ми. Ну от, ось так. Але загалом населення підтримує. Ви як вважаєте, треба блокувати чи не треба? Чи фільтрувати треба? Моя, наприклад, думка, ніякого блокування не потрібно, потрібно просто, я вже казав, забрати, звідти вивезти такі служби, як СБУ, фіскальну службу, тому що в основному вся контрабанда це йде через них. Ну, офіційно вони надали понад 40 тисяч дозволів на, за цих три роки. Це офіційно, а про які далі можна, про що можна далі говорити? Це не збройні сили домовляються, це домовляються якраз ці служби. Ну, збройні також не білі пухнасті, правда? Ну, і не будемо відбілювати повністю. Справа в тому, що якби за керівниками збройних підрозділів не стояла те саме СБУ і фіскальна служба, це було б дуже тяжко для військових. Зрозуміло. Ми знаємо з часів Другої світової війни, радянсько-німецької, що на окупованих територіях діяли підпільники і червоні, і українські, і українська повстанська армія, і радянські партизани. Чому на окупованих територіях Донбасу немає такого масового руху спротиву? Чому населення терпить як мінімум режими так званих ДНР, ЛНР? Бачите, проблема дуже велика. У нас є на сьогоднішній день вже третій рік війни тільки із інформації, засоби масової інформації. Коли ми зайшли в Нову Луганку, в Новолуганці працювало крапельне телебачення, яке охватувало там населення порядка 3,5-4 тисячі жителів. І там, на українській території, можна елементарно, вірніше, українських каналів не було ніяких, а показували тільки російські канали, ДНР, ЛНР. Угу. І на сьогоднішній день це все і далі продовжується. Це... Тобто інформаційний простір так. Далі окупований Росією. Мені прийшлось переговорити з цим кабельним телебаченням, і буквально на слідуючий день забрали всі ці канали і почали транслювати українські. Ніякого контролю ніхто не веде. Ті самі служби СБУ, які повинні на території України цим займатися, їм до лампочки абсолютно це все. От вам і пропаганда, тому що вони, люди не мають доступу до звичайної інформації про життя в Україні. Так, інформації. Вони все одна другій сказала десь, подивилася, сказала. Перекрутили, додали, добавили. Скажіть, будь ласка, населення за три роки місцеве Донецької, Луганської області на нашій території, на окупованій території, воно змінилося? Як воно змінилося? Бачите, от знову на прикладі можу сказати нашого батальйону. Коли ми зайшли в Нову Луганку, там були люди, проживали, тобто це територія України, але вона була як сіра зона. Із блокпостів з ДНР приходили люди, відстояли там на блокпостах, і вони приходили в Нову Луганку бійці відпочивати додому, в сім'ї повертатися. Після того, як зайшло в наш батальйон, це перекратилось абсолютно. Ну, звичайно, пішла мова, що таке батальйон «Донбас», карателі, місцевим там наговорили, зараз будуть і... Там і пішла інформація, до речі, по ДНР, по телебаченню, що ми зайшли, порядка 40 сімей ми виселили з будинків. На вулицю вигнали. На вулицю, поїли що в магазинах ми там і на базарах ніхто там не розраховується, відбирають всі товари. Ради Бога. Ну, звичайно, люди побували з нами місяць буквально. Я вам скажу, думка в них абсолютно змінилась про це все. Вони зрозуміли, що їх просто обманюють. Тому що поводились толерантно. Аватаризм
батальйоні в нас, ну, є якийсь відсоток, відсотків 10, можливо, 15. Добре, на жаль, ефірний час закінчується. Останнє питання. Який головний висновок мусять зробити українці з війни з Росією за цих 3 роки? Що одним реченням можна сказати такого, щоб ми зробили глобальний висновок на все майбутнє? Я хочу сказати, що українці повинні зрозуміти одне єдине. Нам нема звідки чекати допомоги, ми повинні надіятися тільки на себе. Якщо взяти історію, історію України з Заходом, взагалі історію Заходу, прочитайте історію. Весь час Захід тільки захищав свої інтереси, і йому було завжди наплювати на Україну. Так само і всім іншим. Єдине, кому не наплювати, це тим людям, українцям, які живуть в тих країнах. В Канаді, діаспорі українській. Українські діаспори. А самим політикам є Україна, є. Спасіння утопаючих, справа рук самих утопаючих. Я хочу сказати, дуже коротко, тому що час закінчується. Просто історія, ми не закінчили. Війна ще не закінчена. Вона ведеться вже століттями. Ми просто її забуваємо. Це черговий етап російсько-української війни. Це є війна, вона вже ведеться досить на століття. З 13 століття, якщо бути точним. Дякую, Дмитро, дякую, В'ячеслав. І глядачам нагадаю, що це була передача «Схід і Захід разом». Всьому найкращого, до побачення.